дивитеся «Суспільне Черкаси». Підписуйтеся на «Суспільне Черкаси» у соцмережах. Хто блокує роботу канівських депутатів, допомога від Червоного Хреста та гільзи як полотно? Про це і не тільки. Говоритимемо протягом наступних 10 хвилин в студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. У Каневі 29-й раз не відбулася сесія міської ради через відсутність кворуму. З 26 обранців прийшли 13, розповіла секретар ради Оксана П'яткова. Говорить, востаннє депутати збиралися в червні 2022 року. Відтоді ані прийняти бюджет, ані спрямувати кошти для потреб військових чи громади не можуть. Як живе місто та чи можна зарадити? Дивіться. Вікторія Дорухова тримає плакат, стоячи під сесійною залою. Її чоловік кіборг загинув 2015 року в Донецькому аеропорту. Відтоді вона допомагає військовим. Говорить, сподівається, що сесія відбудеться. Депутати вже майже два роки, половина депутатів ігнорують засідання сесії. Вони не приходять. Мати пораненого бійця Олена Кришун каже, на такі мирні пікети приходить з листопада 2023-го. Онук та племінник жінки нині захищають країну. Ми хочемо допомогти фронту. Ми вимагаємо у депутатів, щоб вони працювали, прийняли бюджет, розблокували кошти. Пані Олена разом з учасниками мітингу заходить до сесійної зали. Говорить, крихта надії є, що вона відбудеться. Втім, на засідання прибули. Прізвища депутатів оголошує секретар Канівської міськради Оксана П'яткова. Говорить, вкотре не вистачило одного депутата. Всього 13 депутатів міської ради. Для повноважної роботи потрібно 14 депутатів. Сесію ми відкрити не можемо. Як і прийняти бюджет громади, підтримати Збройні сили, програми чи розглянути інших 157 питань, пов'язаних з функціонуванням в Канівщини, розповідає міський голова Ігор Ренькас. Кожен день гибнуть хлопці, кожен день над нами літають ракети, а ми тут зводимо якісь рахунки, займаємося саботажем. Серед депутатів, які не приходять на сесії, розповідає секретар міської ради Оксана П'яткова, три представники партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», чотири від Європейської солідарності та три від партії Зелених України. Серед них голова фракції Володимир Коржов свою позицію пояснив у телефонній розмові. Ігор Олександрович цей компроміс не хоче шукати, не бажає навіть з нами розмовляти. Відбувається постійний тиск, постійні погрози, постійні якісь вигадування якихось причин, тільки для того, щоб звинувачувати депутатів. Голова фракції «Європейська солідарність» Віктор Хоменко розповів, що планує зустрічатися з міським головою, щоб доопрацювати бюджет. Те ж саме планують і депутати партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», сказав голова фракції Сергій Ткаченко, додавши, що аби підготуватися до сьогоднішньої сесії, у депутатів було мало часу. Допоки сесія не відбувається, всі важливі питання, в тому числі і фінансові, вирішує виконавчий комітет, каже Оксана П'яткова. Завдяки злагодженій роботі виконавчого комітету ми маємо всі програми, ми їх затверджуємо або продовжуємо дії через виконавчий комітет. Не маючи бюджету, ми профінансували Збройні сили і будемо фінансувати, будемо знаходити виходи для цього. Але одне – це допомога людям. Зараз комісія може тільки до 10 тисяч. Аби зарадити такій ситуації, депутат попередніх двох скликань Юрій Гамалій писав листи до Служби безпеки України. Вважає, що не зайвим буде звернення до голів політичних сил України. Замініть своїх депутатів, які не можуть, блокують виділення коштів на ті, які будуть ходити і працювати. Як розповів черкаський правозахисник Валерій Макеєв, за прогулювання сесії закон покарати депутата не в змозі. Втрутитися може обласна військова адміністрація. Є така одна ексклюзивна норма під час воєнного стану. Коли орган місцевого самоврядування є бездіяльний, скасовується дія повноваження цього органу місцевого самоврядування і вводиться повноваження військової адміністрації, яка повинна привести в певний стан урядування у певному місті. Не стояти осторонь може і громада. Виходити на мітинги під час військового стану заборонено. Але це як діяло в Черкасах і це може діяти в Каневі. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Продуктові та гігієнічні набори, посуд та речі отримали 80 родин переселенців у Черкасах. Допомогу надав Червоний Хрест, розповіла керівниця обласного осередку гуманітарної організації Юлія Холодна. Чи задоволені люди такою підтримкою? В сюжеті Дарії Шевченко. У черзі на допомогу із візком переселенка із Донеччини пані Тетяна. Каже, на їжу щомісяця витрачають до 4 тисяч гривень. Тож, аби зекономити, прийшла за безоплатними продуктами. Тижні три можна фактично в магазин не заходить. Сім'я із Херсонщини отримала цукор, макарони та крупи. Усе це, говорить переселенка Валентина Шевченко, нині на вагу золота. Пенсія 2,5 тисячі, а квартира 7 тисяч. Ми приїхали голі в гості. Ми тут 1,5 місяці як приїхали, то нам це перший раз дали. Окрім продуктів, видають ще гігієнічні набори, посуд та речі, розповідає волонтерка організації «Червоний Хрест» Альона Луценко. Це тут порошок пральний, зубна паста, щітка, бритва і туалетний папір. Це металевий посуд, тут йдуть каструльки, ножі, ложечки, вилочка. Якщо людина нічого не отримувала, вона отримує все, що їй потрібно і все, що у нас є. Якщо вони отримували, наприклад, посуд там і продукти, але не отримували, наприклад, гігієну, вони це отримують сьогодні. Зі слів голови обласної організації «Червоний Хрест» Юлії Холодної, нині гуманітарну допомогу видають рідше, адже закордонна підтримка зменшилась. Час війни в Україні збільшується, і тому донори не готові так багато постійно надавати. Але ми зараз впроваджуємо програми, які допоможуть вимушено переміщеним особам отримати нові місця роботи, отримати засоби, за допомогою яких вони будуть існувати. Пані Юлія зазначила, що обсяг допомоги залежить від кількості осіб в родині. Люди попередньо реєструються на наших онлайн-реєстраціях. Наші спеціалісти перевіряють в своїх записах людей і назначають їм день. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси. У Черкасах гільзи з поля бою перетворюють на мистецький проєкт. На одному з місцевих підприємств створюють гравюри на рештках артилерійських снарядів, розповів його автор Антон Терещенко. Це, скажімо так, місце, де гільзи готуються до різання, або точніше вже безпосередньо розписані по замовникам. Такі трофеї надсилають військові з передової, а вже після обробки вони стають сувенірами – гільзами перемоги, каже директор одного з черкаських підприємств Антон Терещенко. Найчастіше гільза приїжджає десь приблизно в такому стані, тобто, по суті, з поля бою. Найпривабливіші, говорить, латунні гільзи. Тому що вони нагадують золото, блистять. Білий некрасивий, він буде іржавіти, він не приваблює. Взагалі, з собою нічого не представляє, а латунь блистить красиво. Слава Україні! До перемоги! Або ж свої прізвища. Такі гравіювання замовляють найчастіше, розповідає директор підприємства. У нас прорізання наскрізь. І отут, власне кажучи, і здійснюється саме прорізання. Ріжеться промінням води з домішком абразиву, тобто піску. Тобто, по суті, ріжеться водою з піском. А ще просять наносити малюнки. Це зазвичай дуже часто просто зображення з інтернету якогось шеврона. І потім цей малюнок імпортується в спеціальне програмне забезпечення. Тоді це креслення переводиться в іншу спеціалізовану програму, яка вже безпосередньо керує самим процесом різання і формує координати, за яким потрібно рухатись ріжучому інструменту. Гільзи перемоги можна побачити на доброчинних аукціонах, але здебільшого, зазначає, такий сувенір залишається на згадку тим, хто виніс його з поля бою. Цей проект, він навколо військовий. Дуже часто замовниками виступають волонтери. І в кінцевому підсумку ці гільзи, вони йдуть не на продаж, а для того, щоб, скажімо так, або через аукціон, або через те, що це для... Є сувеніром на згадку від компанії, які дуже серйозні вливання роблять для волонтерів. Власне кажучи, замовниками виступають саме військові, і для них ми робимо знижки або зовсім безкоштовно це ріжемо. Дар'я Соколова, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси. І це все на цю хвилину. Більше на сайті Суспільне медіа. На все добре.